тоді висувалися в місто однією дорогою, як тоді от казали, дорога життя. Денис Старо – офіцер-прикордонник. Повномасштабне вторгнення застало його на кордоні з Молдовою. Людей, котрі намагалися незаконно перетнути кордон у перші дні війни, каже прикордонник, затримували цілодобово. Майже кожного дня, кожної ночі були спроби перетнути державного кордону. Були затримані так, коли ловили там і по 5, по 6 людей. Тікали, ну, брали з собою в руках, несли, бігли за такий ноутбук, ну, якісь там прикраси, гроші, якісь елементарні. З березня 2022-го, розповідає, почалися ротації по всій Україні. Прикордонник мотужкового реагування, як ми працювали так, що 3 місяці ми знаходилися на заході, 3 місяці ми знаходилися на півдні, 3 місяці ми вибували на схід. В червні місяці ми приїхали в Слов'янськ, займалися більше інженерним облаштуванням. Боїв прямого контакту у нас тоді не було, були обстріли, були от прильоти. Далі розповідає старший лейтенант служби на кордоні з Польщею та Білорусією. У квітні 2023-го, каже, частину їх підрозділу направили у Бахмут. У мене було 3 позиції. От, розподілив, хто на якій позиції знаходиться. Я був в групі евакуації. Місто, пригадує, нагадувала картинку з комп'ютерної гри, у котру грав підлітком. Ніч. Все палає, все свіжі прильоти, все горить, десь якісь ведуться вуличні бої десь по сусідству. Йдеш, танк горить розбитий. І я так думаю, ну, це дійсно як якісь ігри. На 3-й позиції, там, де були мої хлопці, нам дали команду, щоб ми забрали, там був 200. Разом з групою, продовжує розповідь офіцер, зайшли у підвал школи перепочити. Закидають підвал спочатку димову гранату, потім через декілька секунд закидають гранату. Ми з хлопцями, ну, слава Богу, зреагували вчасно, встигли заховатися. Росіяни почали перевіряти, чи є хто у підвалі, каже Денис Старов. Вони не знають, що ми там, але вони починають зачищати, наприклад, вони починають прострілювати кожен угол. З іншої сторони підвалу був отвір, через який можна було піднятися, типу, на перший поверх. У білий день група опинилася на вулиці, говорить офіцер. 100 метрів, 100-200 метрів – це є ціна твого життя. Ми заходимо в будинок, буквально проходить декілька хвилин, прилітає снаряд, просто опустив голову вниз і побачив, що просто з шиї починає юшити кров. Після другого прильоту в очах все побіліло, рука тут теж є, от мені осколок залетів отут через челюсть, через шию, і мені доставали потім пізніше в лікарні через шию от сам той осколок. На голові теж дуже багато осколків. 6 годин пересиділи у підваль, розповідає Денис Старов. Каже, від вибухів частково втратив зір. Кажу, хлопці, зніміть автомат, кажу, бо рука була, ну, перебита. Я з вами піду, я йти можу, у мене ноги цілі, вроді все добре з ногами, але, кажу, я не бачу, куди йти. Кажу, я просто буду йти біля когось. Дісталися до точки евакуації, каже прикордонник, потім в шпиталі. Після поранення я перебував в 6 медичних закладах, майже в кожному мені робили операції. Я проходжу службу в Національній академії державної прикордонної служби на посаді курсового офіцера факультету безпеки державного кордону. За словами Дениса Старова, він одружений з жовтня 2021 року. Дружина Івана на 7-му місяці вагітності. Очікують народження доньки. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.